Євген Клопотенко. Своє життя присвятив кулінарії. Він закінчив найпрестижнішу кулінарну школу Франції. Став бренд-шефом кількох київських закладів та створив власне виробництво варення і соусів. Євген розробляє меню для їдалень в українських школах, а також веде власний курс для кухарів. Одного разу ми подзвонили йому і запропонували стати ведучим кулінарного шоу. Тепер без цього шоу він не уявляє свого життя. Не уявляє свого життя. Бо такого на телебаченні ще не було. Так, щоразу зі мною готує письменник або літературознавець. Чим ласували класики української літератури? Хто з них готував власноруч? Хто сидів на дієті, а хто наминав солодощі після шостої? Про все це у першому кулінарно-літературному шоу «Енеїда». Гості нашої програми щоразу відправляють Євгена на ринок зі списком продуктів. За цим переліком він має здогадатися, яку страву готуватиме разом із гостем та з яким класиком вона пов'язана. Морква, цибуля, вода, цукор та карасі. Мені сьогодні потрібно дістати карасів. Краще б я поїхав на риболовлю та піймав сам. Але, на жаль, я не взяв вудку. Тому сьогодні я на ринку. Тут найкраще місце, де за допомогою рук можна піймати дуже багато риби. Ходімо подивимось. Доброго дня. Доброго дня вам, шановний. У вас є риба, я бачу, є риба. Дуже багато вибір. Але це дорадо, це дорого. А карасі? Карасі ще дорожче, ніж дорадо. Скільки вони коштують? 35 гривень кіло. О, це ціна, я розумію. Дивіться, вони ще живі? Так, дуже живі. А як його, це карась Андрій? Карась Андрій. Павло Зібров. А що він там співає, знаєте? Якось? Марина. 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 Любов моя єдина, я пам'ятаю. Так, ну давайте мені тоді всі. Всі, добре. Я буду сьогодні готувати щось з карасями. А ви колись готували щось з карасів? Так. Да. А що ви готували? Сметані. І як? І як, шановне, шикарно. Шикарно, так? Давайте мені всіх карасів, піду їх готувати. Я перевірив, щоб вони були свіжі, і саме головне, я перевірив зябра. Зябра були червоні, риба була жива, і мені з нею хотілося спілкуватися. Це означає, що, можливо, я з'їхав з глузду, але насправді це факт, що риба жива, і вона буде смачною. Я купив цілий кілограм риби, йдемо за іншими продуктами. Доброго дня. Доброго дня. А у вас є сметана? Будь ласка. А можна скуштувати? Будь ласка. Давайте. Смачна? Спробуйте. Це наче крем, дивіться. Ідеально. Ідеально, дам більше. Давайте ще. Це точно наче крем, подивіться. А я буду готувати карасі. Я купив вже карасів, я хочу приготувати карасі в сметані. Як ви вважаєте, це буде смачно? Це буде дуже добре. А якісь, можливо, знаєте якісь секретики, як ви готуєте? Ну, карасі чищу. Так. А потім їх жарю. Так. А потім перекладаю сметанкою, перекладаю цибулькою, перекладаю. Так, слоями. Цибуля, а як зелень, можливо, в кінці якусь? В кінці трошки кладу. Але цибуля і сметана. Це саме головне. І гусяту складаю. Супер, дякую. Так, давайте мені пів літра. З собою. Дуже дякую вам. Ну що, я купив дуже смачну сметану, вона наче крем. Мені здається, що вона буде просто нереальна з карасями. Я вже вгадав цю страву, це будуть карасі зі сметаною. Нічого важкого, але я зроблю трішки від себе деяких моментів. Ходімо далі. Доброго дня. Доброго. А у вас є м'ята? Є. А скільки коштує? 20 пучок. А звідки вона? Красивіша, бро. Українська, супер. Давайте мені два пучки. А укроп яку ціну? По 10. А звідки він? Так само. Так само? Василівка, Бродський район. О, це дуже круто. Давайте мені також два пучки укропу. Укроп і м'ята, вони просто ідеально працюють з кожною рибою. Тому я завжди намагаюся додавати до карасів, до червоної риби, до білої риби, до річної, до морської. Неважливо, укроп та м'ята. Це як основа аромату для риби. Мені дуже подобається. Ну що, я зелень купив, рибу купив і поплив до акваріуму, до свого кухонного акваріуму. Привіт, Мирослав. Привіт. Ну що,
Тож, я не знаю. У мене залишилося ще три людини, яких я не знаю. Ну, чи можливо це вона? Наприклад, це Іван Нечуй-Левицький. Ні. Якщо ти вгадаєш, то я тобі подарунок в кінці дам. Можливо, це остання людина, яку я знаю. Леся Українка? Ні, не дуже. Ну, хто тепер? Зараз у нас буде як на ЗНО. Учні в 11 класі мають там вгадати письменника за портретом. А яка перша буква? Ну, дуже схоже до оцього чувака початок. Так, але... значить, корнішони, ні, це огірки. Коцюбинський? Коцюбинський. Ти виграв мій приз. Це Коцюбинський? Так. Дай я подаровую. Прошу. Доброго дня, Коцюбинський. От, ти знаєш, як прикро, я знаю його деякі твори, ну, тільки не питай, які, добре. І навіть я живу на вулиці Коцюбинського. Угу. О, бач. А я ніколи не знав, що він такий. Привіт, Коцюбинський, я Женя Клопотєнко. Тобі не важливо, хто я, а мені важливо, хто ти, розумієш? Ну, добре. А скажи, а вони товаришували з Котляревським? Та навряд чи вони в різні часи жили. Ну, хіба тепер товаришують? То хай потоваришують. Та не поживуть, обіймуться. У мене тут скоро буде дуже гарний такий музей. Коцюбинський згадує багато страв, але будемо готувати мариновані карасі. Це він написав «Кіні забутих предків». Так. Але я читав цей твір, але ж він дуже важкий такий. Ну дивись, я твою загадку не розгадав. Але ну просто... Ну розгадав чого? Ну як, з п'ятого разу. Можливо, просто в нього така не дуже гарна зачіска. Можливо, він для мене по-іншому виглядає, розумієш? Я його не бачу. Гарна зачіска. У нього була коханка і 16 років молодша. Чекай, давай так. Для початку нам потрібно взяти моркву і порізати її такими шматками. Добре. Давай ти будеш це робити, такі невеличкі шматки, можеш нарізати моркву. Ну я попри те, що займаюся літературою, я дуже люблю сам готувати. І можеш мені розповідати про коханок. Давай почнемо. Ну, бач, ми зразу з десерту почали. Десерт. Я люблю спочатку солоденьке, а потім підемо до гірки. Ну, з Коцюбинським сталося найстрашніше, що тільки могло статися. Вся його приватна переписка стала доступною до літературознавців. І така Соломія Павличко, вона відомий український літературознавець, вона написала свого часу дуже резонансну статтю про цю от переписку із його дружиною і паралельно із його коханкою. Ну він такий був, і да? І він такий був. Коханка була на 16 років молодша від нього, її звали Олександра, а дружину звали Віра. І, до речі, його дружина Віра півроку сиділа у тюрмі за те, що розповсюджувала банальну літературу. Ну, така була. Так, а він такий полюбляв дівчат таким, знаєте, вогнем і... всередині. Так, вона одного разу все-таки його попалила. З ножем? Ні, без ножа. І він якось хотів виправдатися, ну, він не дав їй чіткої відповіді, так чи ні. Але потім так. Він поїхав собі на Капрі і в Італії. І там лікувався. Але він писав паралельно два майже однакові листи. Моя в'ясочка, дай своє личко, дай свої губки, дай свої устонька, свої брівоньки, я їх поцілую. І приблизно такий і собі початок писав? І туди, і туди. Він описує свій день зранку до ночі, що він їв на сніданок, серйозно? Що він пив. За бідом тут не так погано, як думалось. Живе тут економка, яка старається догодити. Достає десь м'яса, варить каву, а сьогодні зробила на солодке морожене. І навіть добре. Молока багато. І я п'ю його замість чаю. І от він у письмі, він такий естет. От якщо його порівняти з якоюсь стравою, буде Анна Павлова. А, оце, десерт. Безе, і свершка. То він такий ловеласом був, так? Ну, от у письмі він такий вишуканий, елегантний. Він, до речі, писав у листі, що от дивлюся на себе в дзеркало, і як же гарно я виглядаю. А потім він пофарбував свою борідку, яка почала сидіти. Серйозно? Да це ну, да я вже його обожнюю. А ти говориш? Ні, тепер він стильний, я недооцінив його. Давай, наче я, Коцюбинський, і я буду розповідати про їжу. Зараз нам треба взяти воду. Ми нагріли воду для цієї страви. Взяти моркву. Морквинку треба поцілувати. Сказати, що я тебе дуже сильно кохаю. І відправити туди. Я схожа на Коцюбинського? Ти, Олександра, ти найкраща. Я думаю... Віра, ти найкраща. Олександра, ти найкраща. І таким чином відправляємо всю моркву варити. Ми робимо такий морквяний відвар. Тому що морква має такий солодкуватий смак. Якщо ми будемо готувати карасі, я хочу, щоб вони були трішки солодкуваті. Якщо це морська риба, морську рибу можна їсти сирою і немає ніяких проблем. Але цю треба термообробити. Тому я взяв водичку. Ми зробимо з нашого води зробимо таку солоденький морквяний супчик. І в цьому супчику відваримо 2 хвилинки карасів. А тепер давай поговоримо трішки про їжу. Ти казав, що він дуже багато писав про їжу. Існує якісь там страви, чи які в нього були вподобання. Це дуже цікаво. Так, він згадує дуже багато страв. З обідом тут все-таки не дуже добре, бо м'яса нема.
кури слабують в селі, і небезпечно їх їсти, а на обід мусять давати все тісто. Варене, печене і смажене, що для мене не дуже здорово. Треба якось оберігатися і більше жити на молоці і яйцях. До речі, мені найцікавіше було, може, ти колись готував таке з холодець із раків? Ну, давай так, я ж експерт. Да. Звичайно, готував. Що за питання? Я знаю, чим сьогодні снідав? Холодцем із раків. Ага. Далі додаємо апельсинову цедру. Вона десь такого аромату для нашого супчику. Чи бульйону. Добре, а він на Капрі дуже довго жив? За 2 роки до смерті. Йому дали таку допомогу в розмірі 2000 рублів. Вона називалась пожиттєва стипендія. Пожиттєва. Від товариства там тих, хто цінував українську культуру. Ну і він міг собі дозволити чи на Каплі, чи в Константинополь, чи в Венецію, чи у Відень. Окей, зараз ми додаємо трішки лимону, для того, щоб у нас був такий кисловатий смак. І трішки оцту. Приблизно. Оп, ось так, є. Карась, готовий? Тобі одного карася? І мені одного карася. Він на мене дивиться. Він то буде говорити? Привіт, врятуй мене, Женя хоче згодувати комусь. Нам треба нарізати такими шматками, наче оселець. Хотів запитати ще стосовно сім'ї. У нього дуже швидко помер батько. Він дуже хотів навчатися у якомусь виші, але не вийшло, тому що і мама була нездорова, йому доводилося опікуватись великим сімейством. Він спочатку працював вчителем приватним. Потім, до речі, він був у ревізії, яка займалася шкідниками винограду у Криму і в Одесі. Чим більше я дізнаюсь про наших письменників та діячів, я просто схожу з розуму, розумієш? Тому що Котляревський, він також, у нього були якісь дивні заняття, і людина живе, оп, займається шкідниками. Ну, він був таким дрібним клерком, потім він в Чернігові працював так само з документами. До речі, там на роботі він познайомився зі своєю Олександрою. Він її навіть так якось зловив, вона не дуже того хотіла. Спочатку втекла, а потім знову втекла, а потім змирилася. Сьогодні це не дуже красиво насправді виглядає, але почалася така історія. Вони одне одному передавали оці от листи, вони в гардеробі, там у кишеньку. Потім домовлялися про місця зустрічі. Він дуже хотів, щоб у неї нікого не було вдома. Ну, вони про це... Ну, я розумію, чого, що до неї прийти додому. Я не здогадуюсь навіть, але, ну, дружина була така, голова сімейства виходить. Голова сімейства. Тобто відсиділа і вийшла, і стала головою сімейства. Вона займалася родиною. Вона дуже його просила, щоб він не кидав родину, тому що, ну, все-таки діти. Коли він в Криму був, то вона йому груші відправляла. Груші? Так. Ну, вони, правда, всі... А вони глилі, він відкриває, там гнила груша. Так і є, так і є. Вони йому зіпсували того листа, зробили соком, і він їй про це пише, до речі. Відправляй більше мені груш. Так і він казав, що вони дуже смачні були, але трошки гнилі. Сонечко ти моє, ти мені світиш і грієш. Твої листи для мене – половина життя. От і нині дістав листа від тебе. Я мало не з'їв твого листа. Таким він мені був солодким. А найпаче – від грушевої підливки. А й ті груші побились, потовклись та напустили такого соку, що лист твій став солодким. Карасі, дивись, вони відварилися, дуже важливо не переварити їх. Знаєш, не варити 6 годин. Приблизно 1-2 хвилинки. Тепер треба дістати і перекласти їх у якусь ємність. А морква, яка лишилася, нехай вариться ще 20 хвилин, для того, щоб вона стала м'якою. І ми зробимо таке морквяне пюре. Тоді додамо трішки імбиру. А ми відправляємось в подорож разом з нашою постійною рубрикою «Українішу». Сьогодні ми опинилися на Кіровоградщині завдяки Насті Дзюбак. Саме вона прислала дуже цікавий рецепт. Цю страву готують кожного Великодня. Настя каже, що саме в цей день смакує найбільше. Якщо ви готові, тоді ми починаємо. На Кропивниччині, чи як правильно казати, на Кіровоградщині, мабуть, використовують звичайні яйця. Тому я буду брати звичайні яйця і їх відварю 8 хвилин у киплячій воді. Далі до цього салату я додав український буряк та українське яблуко. Таким чином ці два продукти просто зроблять салат набагато смачнішим, як на мене. Треба взяти найкращий український продукт, замотати його у фольгу і відправити в духовку на 1 годину 40 хвилин.
А якщо ви до сих пір ще варите буряк, то я вам скажу, що це неправильно, тому що він втрачає всі поживні речовини. Поїхали. Фольга. Бла-бла-бла-бла. Готово. Духовка. Тепер беремо яблуко. Його чистити не потрібно, але дуже важливо ретельно помити. Нарізаємо у модний французький спосіб. Він має назву жульєн. Або по-українськи нарізаємо дрібною соломкою. Чим дрібніше, тим краще. Нарізаємо такі три пласти. Далі. Вирівнюємо. І нарізаємо, як я вже раніше показував. Як ви бачите, я навіть не почистив яблуки, я не дістав звідти насіння. І ви, мабуть, думаєте, це неправильно. Але насправді у насінні також дуже багато корисних речовин. Тим часом наші яйця приготувалися. Відправляємо їх до холодної води. А тим часом будемо робити соус. Для соуса я використовую звичайні консервовані томати. Що я роблю? Я їх розриваю та вичавлю. Тому що томати, вони вже ферментовані. Ферментація – це коли бактерії роблять продукти набагато смачнішими. Саме тому я буду робити соус на основі консервованих томатів. Далі, трішки хрону. Замість домашнього сиру я використовую домашню сметану. Також трішки, небагато. Дрібку горіхів. Дрібку ванільного цукру. Зовсім трішки меду. Ретельно перемішуємо і чекаємо, поки буряк доготується. В оригінальному рецепті Настя використовує звичайний хрін і вона його натирає. Але, чесно, дуже важко знайти такий хрін, тому я використовую звичайний магазинний. Яйця вистигли, можемо їх також почистити та нарізати кубиком. Чистимо яйця. Нарізаємо. Середнім кубиком. І також додаємо до солоду. Тепер чекаємо ще 20 хвилин і дістаємо буряк. 20 хвилин пройшло, піду перевірю буряк. А, він гарячий, а це означає, що він, мабуть, готовий, тому що гаряче сирим не буває. Розкриваємо. Дочистили таким чином весь буряк. Нарізаємо невелику кількість бурячку. Приблизно 2 слайс. Слайс – це модне англійське слово. Я використовую його для того, щоб ви вважали, що я такий модний кулінар. Але насправді слайс перекладається як тоненька скибочка. 2 слайси буряку нарізали і відправляємо його також до салату. Таким чином, у нас всі інгредієнти вже є в салаті, треба його перемішати і зробити презентацію. Тепер перемішуємо салат. Має такий рожево-біло-червоний колір. Тепер робимо презентацію. Для цього я беру гарну тарілку. І це вже майже пів справи зроблено. Просто візьміть гарну тарілку і майже все у вас буде гарно. Далі в центр тарілки я викладаю салат. Оп. І таким чином продовжую формувати нашу страву. Я приготував свою страву, а ви приготуйте свої гаджети для того, щоб фотографувати рецепт і ніколи його не забути. Це знову смачно і це знову дуже по-українськи. Настю, я вам дуже дякую за цей рецепт. А також я хочу вам подарувати сертифікат на проходження свого онлайн-курсу по кулінарії, для того, щоб ви вчилися готувати і ставали ще кращим кулінаром. Дуже дякую вам.
Такий подарунок можете отримати і ви. І для того, щоб це сталося, вам потрібно знайти найкращу українську страву і про неї розповісти у себе на сторінці. Під записом вам обов'язково потрібно поставити хештег «Укрїж», а також назвати регіон та назву страви. І якщо вона нам сподобається, то обов'язково приготуємо її тут і зробимо трішки краще. І пам'ятайте, Україна велика, і потрібно встигнути спробувати все. Ну що, 20 хвилин пройшло, дивись, морква стала вже м'якою, і ми зможемо робити пюре. А поки я буду робити пюре, давай ще трішки про Коцюбинську. Просто ми говоримо про гастрономію, але люблять його далеко не за це. Далеко не за те, що він, як підрахувала Соломія Павличко, їв 5 годин на день в останні періоди свого життя. Я обожнюю. Це дуже крутий письменник. Це один з найбільш таких естетичних письменників. От, власне, він у письмі такий один з найбільших естетів. Зробив таку своєрідну революцію. Тому що до цього ми бачимо зовсім інше письмо. Таке от про селян, про цю селянську культуру. Так, він зростає на цих творах. Він і Нечуя любить, і так далі. І Панаса Мирного. Його твори, вони вже якось стосуються інтелігенції. Його творчість вже орієнтується на європейські зразки. Він є синхронний своєму часові у цьому аспекті. Ага, тому його люблять, тому його перекладають. Він вивчив 9 мов і причому раптово. І східні. Ні, ну він був дуже освіченою людиною, при тому, що не мав вищої освіти. Він от читав багато, знав багато, хоча в останні роки він писав, що от цілий день от він ходив, хожу, їм, нічого не можу прочитати. От він, до речі, любив різні квіти, от якщо він різні ягоди, це все його цікавило. Але ну насправді у їжі, у письмі він дуже різний, він дуже відрізняється. Почуваю себе добре, хоч вчорашній обід був для мене незвичайний. Сардини, балик, мариновані карасі, раковий холодець, меб, такий що п'ють. То його письмо, це от ця маленька Анна Павлова, оце от бізейка, це його твори. А в житті він їв значно більше. Давай зараз ми будемо вже робити страву. І так, ми взяли, зробили пюре, додаємо туди трішки імбиру. Будемо готувати соус. Ти будеш свій, а я свій. Додавай. Сметану. Сметану. І ще трішки одну сметану. Дві ложки сметани. Тепер хрон. Додай, скільки бажаєш. Скільки ти хочеш, скільки додай хрону, розумієш? А тепер я додам ще трішки зелені. Бери, скільки хочеш зелені. Додавай, як ти Половинку. Бажаєш. Половинку. Не знаю, а я додам менше. Тепер я зараз виберу. Тобі апельсин чи лимон? Який ти Коцюбинський? Лимон чи апельсин? Я все-таки лимон. Тримай. Тоді я апельсин. Давай, скушаємо твоє. Кисленьке, так? Куштує моє. У тебе такий солоденький, а в мене Віра. Я солоденький Коцюбинський, а ти такий кислуватий Коцюбинський. У тебе Олександр, у мене Віра. А давай, знаєш, що зробимо? Давай змоделюємо таку ситуацію, що наче Віра потоваришувала з Олександрою, у нас вийшло такий ідеал. Кисло-солодкий соус. Беремо, змішуємо трішки апельсинового соку, трішки сметани, трішки цибулі. І тепер відправляємо сюди карасів. Мариновані карасі у сметані з морквяно-імбирним пюре. Готово. Зробимо презентацію та скуштуємо. Давай. Наша страва готова. Ми можемо її скуштувати. Це майже те, що їли раніше, але трішки в сучасному стилі. Мені подобається. Гарний мені рецепт. Так, смачно. Чесно, можеш описати смак? Що ти відчуваєш? Ну, він такий солоденький. Від моркви. І кисленький, солоденький. Угу. Все у ньому є. Ну все, я думаю, що за Михайло Коцюбинський юби, йому подобалось би, так? Так. Якщо ти був уважним, питання таке. Скільки часу треба готувати морквяне пюре? 20 хвилин. Добре. Ти був уважним, питання було неважке, і ти отримуєш подарунок. Вчора моя дівчина готувала морквяний суп-пюре. Я приблизно знаю, скільки вариться моркви. Але насправді я це запам'ятав, що треба варити 20 хвилин, і тому проблем не було. Ти отримаєш від мене конфітюр.
конфітюр, чорниця з м'ятою. До речі, про них він теж пише. А що чорницю? Ну, що він дуже любить ягоди всякі там, карпатські. Малинку, суничку. Із них любить брусничку. Чорничку. Я вже зрозумів, він так все писав. Це тобі від мене, за те, що ти вгадав. Мирослава, я хочу наостанок тебе попросити. Чи можеш ти прочитати якийсь вірш, продекламувати його? Ні, я тобі краще книжку подарую. О, ну давай. Це не вірші, це роман, і там моя героїня любить готувати страви. До речі, маринади вона любить. Це вчителька, їй 72 роки, і вона маринує мозки своїм учням. О, вона така гарна, вона. Так, хороша. Дуже дякую, на це поборні. Я обов'язково почну читати. Супер, а як її звали? Марія Василівна. Марія Василівна. Дуже дякую тобі за те, що ти розповів мені про Михайла Косюбинського. Дякую за чернички, дякую. Дякую, все на краще. Дякую. І пам'ятайте, на українських стравах ростуть видатні люди.